Цього четверга пройшов районний семінар-нарада з питань застосування мінеральних добрив, засобів захисту рослин та дотримання правил охорони праці при використанні хімічних речовин. Окрім профільних спеціалістів, участь в обговоренні взяли керівники сільськогосподарських підприємств, які нині проводять роботи по захисту полів від шкідників та збудників хвороб. Питання фітосанітарного стану посівів та їх гербіцидної обробки докладно розкрила спеціаліст Державної фітосанітарної інспекції в Мелітопольському районі Ольга Журавльова. Вона зазначила, що надмірне використання хімічних речовин створює сприятливе середовище для розвинення хвороб та грибків. Почали розвиватися болезні. Уже стартанули всі грибки. Розвиття пішло. Условия отличные, отличные, оптимальные условия. Температура позволяет, влажность позволяет, грибки все развиваются. Також вона наголосила, що використання комбінованих добрив може призвести до негативних наслідків. Я завжди проти цих всіх бакових смісей, в яких входять по 5 препаратів, по 5 діючих веществ. Нельзя этого делать. Всегда вспоминайте, что растение – это живой организм. И вы должны, прежде чем что-то применять, вы должны знать, что вашему растению нужно. Наприкінці своєї доповіді Ольга Журавльова торкнулася теми важливості інтоксикації полів соняшника. В прошлом году были уже случаи, когда культивировали поля подсолнечника от майского жука, подъел. Значит, обязательная протравка и токсикация семян. Дальше добавляйте микро-макро удобрения, это ваши там проблемы. Но обязательная токсикация. Окрім цього, на семінарі були розглянуті заходи безпеки при використанні хімічних речовин, аналіз сучасного ринку регуляторів росту і мікродобрив, шляхи постачання добрив та інші актуальні питання. Наприкінці виконуючий обов'язки голови районної державної адміністрації Валерій Апостолов разом з присутніми розглянув організаційні питання щодо проведення урочистостей до Дня Перемоги. «23 квітня пройшли збори Мелітопольської районної організації ветеранів війни, праці та дітей війни. Обговорити актуальні питання, які хвилюють людей, зібралися представники первинних районних ветеранських організацій, профспілок, керівництва району, а також почесні мешканці Мелітопольського району. Сьогодні ми зібралися для того, щоб определити наші задачі, цілі, ради чого, як говориться, ми створили нашу районну організацію, для того, щоб обрати своє управління, руководящі органи, ну і определитися, як нам, як говориться, бути далі. На зборах обговорювалися найбільш актуальні проблеми і питання, що хвилюють ветеранів, такі як диспансеризація, ремонт житла, придбання пільгових лікарських засобів та інші. Ветеранов, мы будем так говорить, как и всех в целом, волнует то, что мы сегодня не защищены. Пенсии маленькие, доплаты обещают убрать. Сегодня ветераны, в общем-то, самая, как говорится, такая категория людей, которая требует наибольшего внимания государства, наибольшего защиты социальной. Сегодня ветеранов волнует все. И пенсии, и их медицинское обслуживание. Сегодня их волнуют и коммунальные тарифы, которые растут с каждым днем. Все это их волнует. И вот как выжить в этой ситуации, мы об этом, в общем-то, решили поговорить на нашем собрании. Крім цього, на засіданні було обрано президію – новий виконавчий орган організації. Правление это является исполнительным органом. Правление это исполнительный орган, который те задачи, которые мы выносим на собрание, ставим перед ветеранами или то, что они, которые они выдвигают задачи или какие-то требования или какие-то вопросы ставят. Правление должно их осуществлять. До его складу увійшло 17 осіб, які представляють різні верстви населення Мелітопольського району. В правлении у нас избрано 17 человек. Ну, персонально их называть не буду, но я сразу скажу, что это люди, которые давно уже себя зарекомендовали как люди, работающие для района, для его благосостояния, для его процветания. В свое время, находясь на должностях, находясь на своих рабочих местах, они очень много сделали и делают для района. И сейчас они не хотят остаться в стороне, они сейчас стараются тоже привнести что-то
что-то для района. И вошли председатели наших самых таких крупных первичных организаций. Наостанок Тамара Селезньова зазначила, що головна сила ветеранських організацій – єдність. На її думку, саме взаємодопомога і спільна робота допоможуть в майбутньому вирішити всі питання, що турбують ветеранів. З 21 по 28 березня в Таврійському державному агротехнологічному університеті пройшла щорічна науково-практична конференція професорсько-викладацького складу та аспірантів за підсумками досліджень 2013 року. Протягом цього тижня відбулися два пленарних засідання та 5 засідань з різних наукових напрямів, визначених науково-дослідними інститутами Таврійського державного агротехнологічного університету. Зокрема, розглядалися питання використання електро- та гідроприводів в агропромисловому комплексі, сучасні агротехнології в рослинництві, аспекти розвитку аграрного ринку, механізми розвитку сільських територій. Ми проводимо конференцію, на якій всі вчені діляться результатами своєї роботи, ну не просто в виді інформації, а для того, щоб ці результати могли в сконцентрированому виді, такому обробленому, передати производственникам. Впродовж конференції було заслухано близько 50 доповідей. Головну увагу науковці університету приділили прикладним дослідженням, результати яких можуть бути використані агровиробниками регіону. Так, на засіданнях конференції презентували технології, які дозволяють підвищити врожайність зернових культур, якість зерна та зменшити його собівартість. Запропоновано ефективні технології збільшення терміну зберігання овочів та фруктів, а також представлено енергоощадні технології обробітки ґрунту на основі комплексів, машин та знарядь, розроблених науковцями університету. Теми актуальным являются все те, которые сегодня не интересуют нас лично как ученых, а интересуют сельхозпроизводителей, потому что они налогоплательщики, они оплачивают по большому счету нашу работу, мы с ними в таком духе работаем. За словами проректора Таврійського державного агротехнологічного університету Володимира Надикто, проведення таких конференцій дозволяє нашим вченим підвищувати свій рівень кваліфікації. В процесі от таких от мероприятий наші учені ростуть. Ми сьогодні тут будемо чествувати нового доктора наук, який захистив докторську роботу у нас, їх сьогодні вже около 25 чоловік. И, между прочим, проведение таких мероприятий – это для них тоже большой экзамен и в личном плане, ну и в плане чувствовать свои потребности для региона. Протягом квітня робота конференції буде продовжена та проходитиме в режимі секційних засідань, на яких планується заслухати ще понад 250 доповідей. «25 квітня керівники Мелітопольського району разом із громадським активом обговорили план проведення свята, присвяченого Дню Перемоги. Окрім урочистих заходів і мітингів, які пройдуть в усіх населених пунктах Мелітопольщини, керівництвом району заплановане районне свято, яке відбудеться 8 травня на території Новинської сільської ради. Мітинги, як звичайно, ми проводимо 9 мая в кожному населеному пункті, 8 мая в 10:00 ми проводимо мероприятия на території Новинського сільського селища. Початок урочистого мітингу заплановано на 10 годину. На святі будуть присутні 16 ветеранів нашого краю. Організатори планують яскраву культурну програму з виконанням фронтових пісень. Також до Дня Перемоги у всіх церквах Мелітопольського району пропонується вшанувати пам'ять 10 мільйонів загиблих в роки Великої вітчизняної війни українців 10 ударами в дзвони. Детальніше питання по сценарію проведення святкових заходів будуть розглянуті на окремому засіданні. Сценарій ми обсудимо вільно, переговоримо по виступаючим і так далі. Я знаю, на предыдущем засіданні обсуждався вопрос по виконанню там гімнам. Моє мнение лично, ми будемо виконувати, а там, як прийметься рішення, що посовітуємося, давайте тоже при обговоренні сценарію, ну, у нас є державний гімн України. Наприкінці наради перший заступник голови Мелітопольської райдержадміністрації Олександр Баша зазначив, що головною метою під час травневих свят районне керівництво ставить гідне проведення урочистих заходів та висловлювання поваги до ветеранів Великої вітчизняної війни.
Мелітопольська міськрайонна газета «Новий день» завжди проводить численні конкурси для передплатників. Одним з них наприкінці минулого року стала акція «Листівка Діду Морозу». Редакція газети отримала велику кількість творчих робіт та листів від юних читачів. Щоб порадувати якомога більшу кількість дітей, в якості подарунка учасники конкурсу отримали екскурсію до місцевої страусиної ферми «Страус-Юг» та сувенірну продукцію. Цю яскраву подорож допоміг втілити у життя депутат районної ради Геннадій Кусяка. Найбільшу активність до участі у конкурсі проявили школярі загальноосвітньої школи номер 23, а всього на екскурсії побувало 92 дитини. За словами класного керівника одного з молодших класів Неоліни Аношиної, діти були в захваті від побаченого. Екскурсоводи розповіли школярам багато нової та цікавої для них інформації. Багато хто з дітей в цей день побачили страусів та інших екзотичних мешканців ферми вперше у житті. Також редакція газети у травні на свій день народження планує визначити переможців акції серед передплатників за підсумками півріччя.